Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. 12 людей із 3 сіл і райцентру, які отруїлися на комунальних обідах, перебувають у Ярмолинецькій райлікарні. Матір, яка хотіла продати власних дітей, позбавлять батьківських прав. 200 нових дерев висадять в обласному центрі до кінця року. У стані середньої важкості перебувають 12 людей, які отруїлися під час комунальних обідів у Ярмолинецькому районі. Про це повідомила лікар-інфекціоніст Ярмолинецької центральної районної лікарні Зоя Броварська. Усім госпіталізованим поставили діагноз – гострий гастроентероколіт. Гострий гастроентероколіт – це інфекційний діагноз. Причина гострого гастроентероколіту – це може бути харчове отруєння, отруєння продуктами, на яких були термічно не оброблені, чи які люди, які не дотримуються гігієни, це нечисті руки, це можуть бути зараз жарко і часто псуються швидко продукти. Це такий загальний діагноз, що конкретно сказати, що саме є причиною захворювання, ми не можемо. Діти, яких вчора намагалася продати власна мати, перебувають у Дерожнянській районній лікарні. Їхній стан задовільний. Мама ж 7-річного хлопчика і 5-річної дівчинки в ізоляторі тимчасового тримання. Нагадаю, її оперативники області затримали вчора під час отримання частини грошей за дітей. Сьогодні багатодітні матері оголосили про підозру у торгівлі людьми. Надія Драганчук далі. Медики Дерожнянської центральної районної лікарні обстежують 5-річну дівчинку та 7-річного хлопчика, яких хотіла продати їхня мати. У медзакладі також перебуває її найменша 2-річна дитина. Стан на момент огляду дітей задовільний. Проблем з здоров'ям не маємо. На даний час взято всі аналізи, результати ще в обробці. Матері 3 дітей сьогодні оголосили про підозру у торгівлі людьми. Вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Нагадаю, оперативники затримали жінку вчора, у той момент, коли вона отримувала гроші за доньку та сина. Попередньо вона думала заробити на цьому 35 тисяч доларів, але її затримали безпосередньо під час отримання коштів за власних дітей. В момент передачі їй передавали 10 тисяч доларів та 10 тисяч гривень. Кримінальне провадження відкрито за статтею 149. Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини. 27-річна матір свій вчинок пояснює тим, що не мала можливості забезпечувати дітей, тому вирішила продати 2 старших, аби мати гроші на утримання наймолодшого. Хотіла дитині хату купити, на нього перевезти на малого, купити все, що він, щоб він мав все. Я не на себе хотіла ці гроші потратити, я хотіла на дитину. Хоча б одного, щоб був мав все. Я їм сказала, що вони йдуть в прийомну сім'ю. Сказала, що вони будуть мати все, то що мене немає. Як розповіла головний спеціаліст служби у справах дітей Дерожнянської райдержадміністрації Галина Молочнюк, ця сім'я через складні життєві обставини перебувала на обліку в органах опіки та піклування. З даною родиною переводились неодноразово бесіди, мати на них реагувала. Матір було попереджено про неналежне виконання батьківських обов'язків. 2 старших дітей перебували в Вовковнецькій школі-інтернаті за заявою матері. Практично на 100% я даю гарантію, вони будуть вилучені з цієї родини, оскільки батько веде не найкращий спосіб життя. Ну, мама зробила такий вчинок. Дідусі, бабусі, які могли би брати цих дітей на виховання, також вони не мають такої можливості. За станом здоров'я, знову ж таки, за тим способом життя, який вони ведуть, діти будуть вилучені, діти будуть поміщені в державний заклад. І тоді, коли вирішиться подальша доля стосовно кримінального моменту мами, будуть документи подані на позбавлення батьківських прав до суду. Якщо провину жінки доведуть, 27-річній підозрюваній у торгівлі людьми загрожує позбавлення волі від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Запобіжний захід її обиратимуть завтра. Підготовлено клопотання слідчого, погоджене прокуратурою щодо обрання вказаній особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Надія Драганчук, Тетяна Пресикар, Віктор Кривий та Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини. Акція «Ні поліцейському свавіллю», яку організувала громадська організація «Правий сектор Хмельниччини», відбулася в обласному центрі.
Власний бізнес за грантові гроші відкриє боєць АТО з Хмельницького Валерій Подкалюк. 200 нових дерев висадять в обласному центрі до кінця року. Акція «Ні поліцейському свавіллю» відбулася у Хмельницькому. Її організувала громадська організація «Правий сектор Хмельниччини». На знак протесту розгону учасників санкціонованої акції, яка відбулася 17 червня в Києві під час Маршу рівності. Вона мала назву «Захисти майбутнє дітей». Серед її учасників були і хмельничани. Чого вимагали під час сьогоднішнього протесту, розповімо у випуску новин о 20:40. У Хмельницькому приживається п'ята частина дерев, які садять поза межами парків і скверів. Решта засихають. Про це повідомили заступник начальника міського управління з питань екології та контролю за благоустроєм Інна Куцька. За її словами, в обласному центрі також знищують рослини на ділянках під житлову та торговельну забудову. Де найбільше знесли кущів та дерев, а де навпаки ділянку відвели під сквер – про це у сюжеті Світлани Русіної. Вулиця Прибузька – одна з хмельницьких локацій, де у вересні 18-го планують висадити нові клени, берези та липи вздовж дороги. Дерева мають садитися з великим чесним комом, щоб вони прижилися, від них був результат, бачили, ну десь коло 200 штук. Якщо ми побачимо по можливостях, по коштах, які будуть виділені кошти, значить ми можемо і посадку збільшити. Прибузька, Молодіжна, Інститутська, Зарічанська, Старокостянтинівське шосе, Хмельницькі вулиці, де за останні 2 роки знесли найбільше дерев та кущів, каже заступник начальника міського управління з питань екології Інна Куцька. За її словами, наразі в обласному центрі рослини найчастіше знищують на ділянках під забудову. Забудова здійснюється інколи з порушенням, тому що забудовується вся земельна ділянка, а мали б бути там зелені насадження, скверик для відпочиваючих біля кожної забудови. Зносяться зелені насадження через аварійність комунікацій, тоді не сплачується відновлювальна вартість. За словами архітектора Тараса Козюка, на ділянці з житловою забудовою не менше 40% території має бути виділено під дерева, кущі та квіти. У жодній з хмельницьких новобудов цей показник не дотримується, вважає архітектор. Забудовники, їх більше цікавлять на сьогоднішній день квадратні метри. Цим вони заробляють. А за рахунок зелених насаджень вони прибутку ніякого не отримують. З 2011 року по 2017 рік була трошечки спрощена система проєктування об'єкти до 3-ї категорії. Вони не проходили загальну комплексну експертизу. Ну і ми бачимо наслідки. Точна кількість дерев та кущів у Хмельницькому сьогодні невідома, бо, каже Інна Куцька, інвентаризації не проводили від 2014 року. Водночас за останні 2 роки, згідно з планом озеленення міста, 20 гектарів в обласному центрі відвели для ділянок під парки і сквери. А ця ділянка вулиці Степана Бандери серед хмельницьких локацій, які тепер теж називаються «зелена зона». Забудова тут заборонена, а у майбутньому має з'явитися сквер. Наразі у хмельницьких парках і скверах приживається 80% саджанців дерев та кущів. За їхніми межами цей показник вчетверо менший. Рослини гинуть, на думку Інни Куцької, через засоленість ґрунту. Треба вишукувати нові породи, які більш стійкі, або старі, які більш стійкі до засолених ґрунтів, і садити з великою кореневою системою, і весь час поливати. Тепер догляд потребує набагато більше коштів. Нині у Хмельницькому, за даними Інни Куцької, дерев та кущів на землях загального користування вдвічі менше, ніж це передбачено нормами з розрахунку на одного мешканця. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини «Поділля-Центр». Власний бізнес збирається відкрити боєць АТО з Хмельницького Валерій Подкалюк. За 2 роки після повернення зі Сходу він взяв участь у проєкті від Міжнародної організації з міграції та виграв грант для старту власної справи. З бійцем 8-го полку, який планує виробляти меблі, зустрілася Світлана Русіна. Ніхто не знав, куди ми їдемо, що ще всі такі веселі були, ще, ну, таке відчуття, що ми їдемо зараз якусь там ігру там грати. 2 роки на Сході провів хмельничанин Валерій Подкалюк. На початку війни у складі добровольчого підрозділу «Плоскирівська сотня» поблизу Бердянська і Донецька. Згодом у складі 8-го окремого полку спецпризначення під Дебальцеве. Конкретно перший раз такий попав під ці обстріли і там і бачив втрат багато.
наших. Володар 4 відзнак Валерій не одразу зміг повернутися до мирного життя. Спочатку продовжував їздити на схід як волонтер, потім працював у Німеччині та на меблевій фабриці у Польщі. Каже, повернувся заради 3 своїх дітей. Спроби ж знайти роботи у Хмельницькому завершилися невдачею. Не хочуть брати на роботу нас, вони, виходить, зараз кругом військовий квиток треба. І вони дивляться, ага, приймав участь там, ну вибачте, ви нам не підходите, а що сталося, типу, чого не цей? Каже, ну в нас такий колектив, що ніхто ніде не воював, не служив, ви не знайдете з ними спільну мову. Навесні 2018 року Валерій Подкалюк взяв участь у програмі Міжнародної організації з міграції та виграв грант для початку власного бізнесу – виготовлення меблів. Це та справа, якою він займався до війни. Це не благодійна допомога, це грантова допомога. Їм передається, закуповується на їх запит обладнання під їх бізнес-ідею і передається в безоплатне користування. Далі буде процес вже оформлення підприємницької діяльності, орендую там приміщення. Чим більше замовлень, тим більше буде працівників. Ну, кажу, хотілося б так, щоб іменно ну, з учасників АТО. Я хотів би, щоб їх навіть просто навчити, щоб для себе, щоб вони могли навіть, ну, просто для того, щоб вони собі економили. Зараз Валерій вчить англійську і німецьку мови та збирається здобувати спеціальність юриста в одному з хмельницьких вишів. Вірити, саме головне вірити і не сідати на стакан. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. 107 стрічок склали шорт-лист 2-го міжнародного фестивалю короткометражок «Бруківка». З них 27 аматорських, 43 професійних, 16 анімаційних фільмів та 21 ролик соціальної реклами. Як зазначив директор фестивалю Андрій Заєць, автори стрічок – представники 27 країн світу. Відкриття «Бруківки» відбудеться цієї п'ятниці. Першим покажуть фільм чернівецького режисера Станіслава Пустрика «Прожект Альфа». Фестиваль буде відбуватися 3 дні, це 22, 23 і 24 червня. Основний день буде найцікавіший для глядачів – це субота. Будемо в суботу показувати аматорські фільми і професійні фільми, а в неділю будемо показувати анімаційні і буде майстер-клас по анімації. Буде фільм відкриття в нас кінофестивалю, прийде вся команда фільму «Project Alpha», режисер Пузняк Станіслав. З Чернівців фільм знімався протягом 2 років і це документальна стрічка. Річка розповідає про відомих музикантів, бізнесменів, підприємців, про те, як реалізувати себе, реалізувати свою мрію. Усі фестивальні події відбуватимуться у Кам'янець-Подільському будинку культури. Вхід на них вільний. Окрім перегляду стрічок, заплановані зустрічі з режисерами та майстер-класи. Дуже всім сподобалося на першій Бруківці спілкування з режисерами, якби всі нюанси кіно, як це робити, як знімати, і це молодим режисерам цікаво. Для глядачів буде цікава позаконкурсна програма. Потім окремо до цих всіх заходів буде екскурсія. Ми готуємо екскурсію місцями, де знімалося кіно в Кам'янці-Подільському за останні 50 років, так як в Кам'янці було до 500 стрічок знято. Нагадаю, прийом робіт на кінофестиваль «Бруківка» тривав впродовж 5 місяців. Загалом було надіслано понад 3200 короткометражних фільмів, повідомив Андрій Заєць. Наступної суботи, 30 червня, у Хмельницькому відбудеться фестиваль «MyFest-2018». Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Мандій, окрім виступів музикантів, на фестивалі організують спортивні змагання, творчі майстер-класи, заняття з іноземних мов, психологічні тренінги, стендап-шоу. Загалом працюватимуть 7 зон, серед яких дитяча, мистецька і туристична. У нас буде спортивна зона, там, де буде представлено багато видів спорту, зокрема, буде чемпіонат України зі стріт-баскетболу, будуть відкриті чемпіонати міста з регбі, з кікбоксингу, також буде пляжний волейбол, пляжний футбол, показові виступи східних єдиноборств. Також буде освітня зона, де будуть представлені різні освітні програми, будуть спікінг-клаби проводитись англомовні, будуть комп'ютерні якісь курси, будуть різні майстер-класи по розвитку особистості. Крім того, на фестивалі облаштують 2 сцени – велику і акустичну. Хедлайнерами великої сцени буде Іван Наві, а також рок-гурти «Карна», «Фарінгейт» і «Безодня». Ввечері організують перегляд кіно «Просто неба». «Майфест» проходитиме на території молодіжного парку. Розпочнеться із 6 ранку 30 червня і триватиме до 6-го 1 липня. Вхід на фестиваль вільний.
На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.